Всім привіт! В попередньому відео ми тестували балансир із болта. Зараз його зробимо, а також інші приманки для риболовлі. Нагріємо латунний болт М6. Відпилимо капелюшка. Зробимо згин напівдугою. Напилком придамо форму. На латуні 0,5 розмічаємо форму хвостика. Вирізаємо. Зігнемо під 90 градусів. Складемо разом. Припаяємо одинарні гачки спереду і позаду. А також ось таке кріплення в верхній частині. Намалюємо оченята і покриємо шаром епоксидної смоли. Ось такий балансир на окуня у нас вийшов. При бажанні можна зробити молд і наробити копій і свинцю. Одна із попередніх саморобок показала себе добре по уловистості, по ловлі крупного окуня та щуки. Ну, яка в полі? Інша блешня – це україночка. До речі, є в наявності в OLX, кому цікаво. Так ось, зробимо молд для копій цієї цикади. Занурюємо цикаду до половини в пластилін. Заливаємо до половини силіконом для форм. Потім промастимо тонким шаром вазеліну. І заливаємо другу половину. Розпаковуємо. Ставимо крило із листової латуні 0,5. Заливаємо свинець. Проливається все добре. Щоб форма прослужила не одну сотню відливок, перед кожним литтям слід обробляти тальком. Зробив декілька штук на цей сезон в новому кольорі. Побачимо, як буде ловити. Продовжуємо розвивати навик виготовлення блешень за допомогою мідного дроту. Розпилимо мідну трубку. Розрівняємо. Обводимо шаблон блешні україночки. І вирізаємо. Закрутимо дві мідні жилки в шуруповерті. Трішки приплюснемо і зрівняємо площину напилком. Залудимо основну заготовку. До речі, вона товщиною 1 мм. Вкладаємо дріт по центру і припаяємо прогрівши заготовку.
По боках впаяємо стрічки із латуні 1 мм. За допомогою пуансона і матриці формуємо блешню. Шліфуємо, поліруємо. Ось такий результат отримуємо. Я свої блешні і інші приманки оснащаю гачками гарної якості від фірми Origin. Посилання, де купую, залишу в описі. Для слідуючої блешні розплескаємо вже латунну трубку. Наклеїмо шаблон із паперу через двосторонній скотч. Кулькою придаємо потрібні вигини. Передню частину трохи вигнемо в протилежну сторону. Вийшла ось така форма. По краю блешні впаяємо дріт. Робимо якби буртик. Добавимо фарби в соду. Потім трішки суперклею. Поміщаємо кристали на блешню. І скріпимо суперклеєм. Поверх шар епоксидної смоли. Отримуємо ось таку блешню. Що ви про неї думаєте? Напишіть в коментарях. До речі, агра у неї доволі цікава. Не забуваємо прокачувати активний навик виготовлені силіконових приманок. Сьогодні зробимо твістер на окуня. Намотаємо мідний дріт. Вклеїмо хвостик на термоклей. Скляна кулька буде усадочною камерою. Поверх покриваємо силіконом для молдів. Коробочки до половини наберемо гіпс. Кладемо форму. І заповняємо доверху гіпсом. Виганяємо зсередини дріт і хвостик. Замішаємо пластизоль для силіконових приманок. Я користуюсь від фірми Silix. Посилання на магазин залишу в описі. Відливаємо силіконові приманки в різних робочих кольорах.
Салікончик ловить ще як полосатого. А задоволення помножуємо на 10, коли рибалимо на свої приманки. Дякую за увагу. Зустрінемось!